Вітаю у Києві. 20 година. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиша. За свободу думки Європарламент присудив Олегу Сенцову премію імені Сахарова. Чи вручатимуть? Як у старі недобрі часи. Сили НАТО розпочали найбільші після холодної війни навчання. Запросили і українців. До кого сигнал? Вибухова ситуація. У США взяли під посилену охорону стратегічні об'єкти. Хто розсилає бомби опонентам Трампа? Лютий-жовтень. На заході України сніг, град і шквальний вітер. Які області постраждали найбільше? Олег Сенцов став лауреатом премії Сахарова. Відзнаку українському режисерові, який відбуває 20-річний термін у російській колонії, присудив Європейський парламент. Там вважають, що Сенцов є символом боротьби за звільнення політичних в'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Чи допоможе ця перемога прискорити звільнення, розповість Світлана Чернецька. Премію Сахаров 2018 А Олег Сенцов. Тривалі оплески на адресу українця. Весь Європарламент аплодує стоячи. Ім'я Олега Сенцова в цій будівлі добре відоме. Законотворчий орган Європи вже не раз закликав Росію звільнити кримського бранця. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. На премію Сахарова українця номінувала Європейська народна партія. Це найбільша фракція в Європарламенті. Підтримали його кандидатуру більшість груп євродепутатів. Також на відзнаку претендував марокканський активіст Насер Зевзафі. Його теж засудили до 20 років ув'язнення за опозицію до влади. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Присудження відзнаки Сенцову президент Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки у вкрай драматичний момент життя українського патріота. Також він переконаний, що це наблизить звільнення бранця. Олег – приклад безкомпромісної боротьби, вірності переконанням, незважаючи на нелюдські репресії, тортури кремлівського режиму та цинізм російських можновладців. Премію Сахарова за свободу думки вручають щороку за винятковий внесок у боротьбу за права людини по всьому світу. Відзнаку заснували 30 років тому на честь радянського дисидента Андрія Сахарова. Він був правозахисником і, як і Олег, тривалий час голодував на знак протесту проти дій влади. Сенцов утримувався від їжі 145 днів. Його звинуватили в підготовці терактів у Сімферополі, Севастополі та Ялті і засудили до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Сенцов став першим українцем в історії, якого відзначили цією нагородою. Він мав би її забрати 12 грудня на офіційній церемонії вручення у Страсбурзі. Втім, режисер навряд чи прийме відзнаку особисто. Москва продовжує ігнорувати заклики до його звільнення, а рішення Європарламенту про присудження премії називає політиканством. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європарламент визнав, що Росія порушує міжнародне право в Азовському морі. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці Петро Порошенко. Президент подякував парламентаріям за підтримку. Резолюція закликає держави-члени ЄС продовжити політику санкцій у разі подальшої ескалації конфлікту. У документі також є пункт про створення посади представника Євросоюзу з питань Криму і Донбасу, який працюватиме над врегулюванням ситуації на Азові. На передовій сьогодні один поранений. Українських військових бойовики обстрілювали 5 разів. Найскладніша ситуація на Світлодарській дузі. Там противник застосовував заборонену зброю, міномети 120-го калібру та бронетехніку. Нашим армійцям довелося відкривати вогонь у відповідь. Гаряче і на Донецькому напрямку дісталося захисникам Авдіївки та Красногорівки. Демонстрація сили і сигнал потенційному агресору. У Норвегії почалися масштабні навчання НАТО, які триватимуть 2 тижні. Бере участь у них і Україна. Наша група офіцерів працюватиме у штабі багатонаціональної коаліції. Продовжить Тетяна Логунова.
50 тисяч військових, 10 тисяч одиниць техніки, 250 літаків і 65 кораблів. Серед учасників – всі країни-члени Альянсу, плюс Швеція та Фінляндія. Навчання НАТО, що стартували біля норвезького міста Трондхайм, наймасштабніші від часів завершення Холодної війни. Тренуватимуться військові Альянсу на суші, морі та в повітрі. Учасників умовно розділять на дві групи – північ і південь. За сценарієм, спочатку сили півночі захищатимуть Норвегію від уявної атаки півдня, а потім навпаки. Так Альянс хоче продемонструвати, що готовий захистити кожного зі своїх членів. Це сигнал для кожного, що співпраця Заходу у сфері оборони ефективна, а Альянс сильний. Ми будемо відпрацьовувати те, що нам би не хотілося робити, але що ми зможемо зробити в разі необхідності. Це сигнал. Ми тренуємося заради збереження миру. Один з найбільших учасників навчань – Німеччина. Берлін виділив на проведення маневрів 90 мільйонів євро і спорядив до Норвегії 10 тисяч солдатів. Така активність не випадкова, адже вже наступного року Німеччина очолить сили швидкого реагування НАТО. Їх сформували після анексії Криму Росією. У нас тут повністю незалежне містечко. Від А до Я все, що нам би знадобилося для навчань у Німеччині, ми привезли сюди. Триватиме вишкіл до 7 листопада. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вам посилка. Американські спецслужби підняли по тривозі. У Нью-Йорку понад сотню солдатів Національної гвардії відправили охороняти стратегічні об'єкти, мости та аеропорти. І все через пакети із вибухівкою, які невідомий розсилає опонентам Трампа. Дмитро Анопченко про подробиці цієї детективної історії. Спочатку все це було схоже на невдалий жарт. Але зараз дедалі частіше звучать слова «спроба теракту». А відправника жовтих поштових конвертів шукають і поліція, і ФБР, і навіть ЦРУ, де не виключають, що до справи причетні ісламісти. Адже поштою надсилають саморобні бомби, примітивні, але цілком робочі, нашпиговані ураджувальними елементами, а в одному з випадків ще й невідомим білим порошком. Їх надіслали додому президенту Бараку Обамі, Білу та Хіларі Клінтоном, екс-віце-президенту Байдену, мільярдеру Джорджу Соросу і навіть голівудській зірці Роберту Де Ніро. Обамі, Клінтоном і Байдену пощастило більше. Посилки для них перехопили. Поштова служба країни має спеціальні центри у Нью-Йорку і Вашингтоні, куди переадресовують відправлення для високопоставлених осіб, перш ніж їм доставити. З нами все гаразд завдяки співробітникам Secret Service. Вони перехопили ці пакунки задовго до того, як вони потрапили б до нас додому. Ані Джордж Сорос, ані тим більше Роберт Де Ніро таких привілеїв не мають. І пакети з вибухівкою листоноші, нічого не підозрюючи, поклали їм у поштові скриньки. Довелося викликати вибухотехніків. Найбільше паніки було, коли аналогічна посилка надійшла в офіс CNN у Нью-Йорку. Там оголосили евакуацію всієї будівлі. Спочатку нам наказали не залишати будівлю. Всю вулицю перекрили, поки з редакції виносили пакунок. А потім розпорядились усім вийти на вулицю. Судячи із фотопристрою, який опублікував CNN, це невелика трубка завдовжки близько 15 сантиметрів. Її торці заліплені ізолюючою стрічкою. Збоку – невеликий чорний блок, з якого йдуть дроти. З іншого боку – чорний прапор з білим колом і написом арабською. Символ нагадує прапор бойовиків Ісламської держави. Поліція визнає, всі пристрої зібрані за однією схемою, відправник теж схоже один. При цьому чи недосвідчений, чи спеціально припускається грубих граматичних помилок на конверті, аби заплутати слідство. Зворотньою адресою, а за правилами писати її обов'язково, вказано офіс конгресвумен Дебі Шульц. Вона Національний комітет Демократичної партії багато років очолювала. Показово, що всі, хто зараз отримують листи з вибухівкою, це або демократи, або ті, хто критикує діючу адміністрацію. Дивіться, Сорос колись надав 6 мільйонів доларів на президентську кампанію Хіларі Клінтон. Обама і Байден постійно вказують на помилки президента Трампа. Де Ніро теж не приховує своїх симпатій, вони на боці демократів. CNN Трампа постійно критикує, це про їхні новини, він сказав «фейк-ньюз», вислів, який став крилатим. Тому зараз главі держави доводиться робити все можливе, щоб максимально дистанціюватися від цієї ситуації. Трамп заявив, вкрай розлючений, засмучений і докопається до істини.
Усі сили нашого уряду спрямували на розслідування і на те, аби притягнути винних до відповідальності. Ми не пошкодуємо для цього ані ресурсів, ані коштів. А силовики тепер ламають голову. Хто ще в небезпеці, кому наступному поштою надійдуть бомби? А пересічні американці, надивившись новин, побоюються відкривати будь-які посилки. До виборів у Конгрес тим часом залишається всього 2 тижні. Невідомо, розраховували на це відправники жовтих конвертів чи ні, але те, що відбувається, може вплинути на настрої виборців. Принаймні, активізувати прихильників демократів, які відчувають, що атака спрямована саме проти них. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Невдала провокація. Ветерани АТО спільно з правоохоронцями запобігли черговому зриву засідання Житомирської облдержадміністрації. Кілька псевдоактивістів намагалися потрапити на сесію облради без акредитації. Свою мету охоронцям провокатори пояснити не змогли. За словами депутатів, молодики планували напад на представників опозиційних сил. До нас звернулись наші побратими, атовці, які воювали, все, і сказали, приїдьте, тому що тут готується провокація і дестабілізація. Ким, чим, якими людьми, не дуже зрозуміло. Вказували на кілька організацій, але загалом сказали, що тітушки приходять на сесію облради і провокують дестабілізацію. Чи не єдина область Житомирська, де не створена громадська рада при обласній державній адміністрації? Ця вся бездіяльність органів влади призводить до того, що на громадському полі деякі особи почали паразитувати, використовувати різні красиві гасла, але при цьому вирішувати свої питання, фактично займатися таким громадським рейдерством. Майже півроку без грошей виживають родини шахтарів на Луганщині. Доведені до відчаю, гірники державної шахти Капустіна оголосили страйк. Вони спустилися у забій і вже 6-й день відмовляються підніматися на поверхню. Нині під землею лишаються 22 шахтарі. Вони заявляють, що готові оголосити голодування, і вимога одна – повна виплата заборгованості. Це понад 125 мільйонів гривень. Підтримати їх приїхав виконувач обов'язків голови парламентського комітету із питань соцполітики Сергій Каплін. Він запевнив, що гроші у держбюджеті є. Ми обращаємося до Кабінету міністрів України, обращаємося до президенту країни з требуванням навести порядок в цьому питанні. Завтра же зібрати засідання Кабінету міністрів, прийняти рішення о оплаті боргів, іначе ми не покинемо це місце. Ми і далі будемо продолжать наша акция протеста бессрочная. Давайте уважать себя, давайте объединяться, давайте будем солидарны, все профсоюзы. Мы огромная, мощная сила. Нам нужно просто собраться вместе. Українцям, які не встигли оформити субсидії на тепло до початку опалювального сезону, компенсують витрати. Відповідне рішення затвердили у Кабміні. Згідно із постановою, навіть якщо родина подала документи на одержання допомоги, наприклад, у грудні, субсидію все одно нарахують від початку опалювального сезону. В Україні набирають обертів рейдерські захоплення. За рік зафіксували 500 атак на приватну власність. Серед постраждалих і вітчизняні аграрії. Подробиці чергового нападу розкажуть мої колеги. Село Сидоре під Києвом. Тут у вересні невідомі захопили поле чеського агрохолдингу. 40 озброєних молодиків зайшли на територію та забрали врожай на 1,5 мільйона гривень. Планово вийшли збирати урожай, не встигли зібрати 4 гектари, як це поле окружила групіровка людей, на машинах, слово сказати, на євробляхах. Вот, всі були спортивного тілосложення, вот, просто відстранили наших людей від процесів, заблокували роботу техніки, вот, ну а далі зробили те, що ви зараз наблюдаєте. Да? Далі урожай був вивезений в неізвісному направлінні. Минув місяць, однак розслідування поки що не дало жодних результатів. У відповідь на звернення представників агрохолдингу лідер опозиційного блоку Юрій Бойко пообіцяв подати депутатський запит. Ми доб'ємося. І зрозуміло, що сьогоднішній режим він нічого робити не буде, тому що вони всі пов'язані з рейдерством. Але після зміни влади всі, хто мав справу, хто робив цей безлад, хто робив цей кримінальний злочин, ми будемо вимагати, щоб вони всі були покарані кримінально,
щоб вони відповідали по закону. Це буде правильно, тому що неможливо людей отак обирати по всій країні, як вони роблять сьогодні. Експерти стверджують, більшість рейдерських атак в країні проходить за подібним сценарієм. У відкритому реєстрі зловмисники змінюють власника підприємства і на підставі псевдодокументів намагаються відібрати бізнес. У Верховній Раді вже зареєстрували законопроект, який допоможе запобігти таким махінаціям. Вже прийнятий законопроект 8121, який називається антирейдерський. І він поки що завис, тобто треба прийти в друге читання і його прийняти. Він абсолютно не вирішить ситуацію, якщо правоохоронні органи будуть бездіяти, але принаймні в цій ситуації нотаріуси, які роблять незаконні дії, вони будуть нести кримінальну відповідальність. Тому що сьогодні ти можеш поміняти власників в реєстрі і, ну, скажеш, мені такі документи принесли, що я можу з цим зробити. І в нас з'явилися масові явища, як чорні нотаріуси, чорні реєстратори. За даними Всеукраїнської аграрної ради, щодня в Україні реєструють більш ніж 10 скарг на рейдерські атаки. Юрій Бойко впевнений, саме через це іноземні компанії не інвестують в Україну. Всі ці заклики, всі анонсування, що давайте залучимо іноземного інвестора, вони завершуються отут, на цьому полі. Коли інвестор бачить, яким чином поводиться влада, не захищає його інтереси, і всі, хто кришуються сьогоднішніми правоохоронними органами, і Міністерством юстиції, а це буквально дах Міністерства юстиції, всюди 500 рейдерських захватів з початку року, всюди дах Міністерства юстиції. І комісія, яка створена антирейдерська, яка повинна захищати людей від рейдерів, вона фактично цими рейдерами і керувала, зокрема в цьому випадку. Поки ж в Аграрній Раді підприємцям радять посилити охорону та провести аудит документів і договорів оренди землі, аби бодай якось вберегтись від рейдерських атак. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Нова ціна на газ призведе до закриття українських підприємств. Про це під час зустрічі з працівниками компанії «Мотор Січ» заявив нардеп Олег Ляшко. На думку лідера радикальної партії, після здорожчання газу продукція вітчизняного виробництва не зможе конкурувати із дешевою імпортною. Коли підприємство вимушено всі свої гроші платити по 16 тисяч гривень за тисячу кубів газу, де потім взяти гроші на заробітну плату? І яка буде собівартість цієї продукції? Ми таким чином втрачаємо ринки, втрачаємо конкурентоздатність. Замість промислового розвитку перетворюємося на сировинну колонію, а потім ходимо за кредитами. І нам кажуть, що це правильна політика. Війна на сході України – проблема не регіональна, а глобальна. Про це заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час безпекового форуму у Женеві. Необхідно розширити нормандський формат переговорів за участі США та Великої Британії, наголосила політик. До того ж, розробити нову стратегічну ініціативу для досягнення миру, яка передбачатиме введення на окуповані території миротворчої місії ООН та міжнародної цивільної адміністрації. На Одещині не вшухають пристрасті навколо курортного селища Затока. Щотижня місцеві жителі протестують, перекривають траси, намагаючись привернути увагу до своїх проблем. Сьогодні вони пікетували обласну державну адміністрацію. Чого вимагали? Про це далі. Близько півсотні гектарів морського узбережжя. Жителі Затоки стверджують, саме ці пляжі місцеві депутати намагаються віддати приватникам, нібито під садівництво, а насправді під забудову. Кажуть, скандальні рішення селищна рада ухвалювала пізно ввечері на таємній сесії, а їй передували так звані громадські слухання з бійками і тітушками. Тих людей, жителей Затоки, не ці ж тітушки, якщо так їх називати, вони не пустили в зал. Если кто-то в зале что-то начинал говорить, обсуждать, не давали разговаривать. То есть это были не громадские. Дачники та місцеві жителі дії влади вважають незаконними. Після чисельних акцій протесту сьогодні вони прийшли до обладміністрації, наполягали на зустрічі з губернатором. Головна вимога – посприяти скасуванню скандальних рішень. Інакше держава може втратити унікальний курорт. Не будет территории для отдыха, потому что будут застроены пляжи, будут стоять коттеджи прямо на побережье, и вся территория, которая принадлежала сегодня народу, она будет просто застроена. До людей вышел заступник главы области и пообещав
вивчити документи. До речі, нині їх вилученням у затоці займається районна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження. Допитують представників селищної ради, депутатів. Підозрюваних поки що немає. Зараз перевіряється інформація щодо громадських слухань, тобто як вони проходили, які рішення там були прийняті. Це треба вивчити, оскільки відповідно до закону слухання мають передувати сесії. У самій селищній раді переконують, усе відбувалося в правовому полі. Протестувальників називають недобросовісними підприємцями, а свої дії лише спробою інвентаризувати землю. Ми почали цю інвентаризацію, почали виявляти, що у нас огромне кількість самозахвата і самовольно построєних зданий сооружень. Звісно, багатьом людям це не подобається. У понеділок у Затоці знову сесія. Цього разу звичайна. Місцеві жителі планують прийти туди зі своїми питаннями до депутатів. Отже, силове протистояння може повторитися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. У Рівному обрали запобіжний захід Ігорю Грубому. Це перший заступник голови місцевої райдержадміністрації. Його упіймали на хабарі цього тижня. Що вирішив суд, дізнаємося від Сніжани Сидорук. До судової зали Ігоря Грубого привезли в наручниках. Чоловік ховає обличчя від камер, капюшон знімає, лише коли до нього звертається суддя. Ви раніше судимі? Ні. На якій посаді йде ви? Працювали чи працюєте ще в даний час? Перший заступник голови райадміністрації Рівненської райони. Затримали посадовці 23 жовтня біля входу в райадміністрацію. Правоохоронці кажуть, Ігор Грубий вимагав 10 тисяч доларів за земельну ділянку від місцевого жителя. Тільки в такому випадку він, як перший заступник голови Рівненської РДА, використовуючи своє службове становище, посприяє у виготовленні та погодженні всіх необхідних документів щодо забудови земельної ділянки. У суді чиновник вину свою не визнає, прокурори наполягають, він має бути заарештований. Інакше може завадити слідству, а ще через свої зв'язки тиснути на свідків. Якщо ж відпускати, то під заставу мільйон гривень. Здійснити далі моніторинг даної декларації, встановлено, що у нього та його дружини є велика кількість грошових коштів. Позичив третім особам 43 тисячі доларів США. Перебуваючи на державній службі, де особа заробила за 17 рік 150 тисяч гривень, настає в органу судового питання, звідки він взяв ті кошти. Адвокат підозрюваного зі звинуваченнями не погоджується. Мовляв, у Грубого немає мільйонів, а переховуватися від слідства не збирається. До того ж, у нього хвора мати, за якою треба доглядати. Я прошу все-таки суд, опираючись на, в тому числі на практику Європейського суду з прав людини, обрати запобіжний захід моєму підзахисному, менш суворий, не пов'язаний з триманням під вартою. Засідання з перервами тривало майже 4 години. У результаті суд відправив чиновника на 2 місяці в СІЗО. Щоправда, посадовець зможе вийти на волю, якщо сплатить заставу 282 тисячі гривень. До речі, саме такого хабара він вимагав. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Третю добу в Україні вирує негода. Сильний вітер і дощ пронеслися західними областями. Без струму там залишаються майже 150 населених пунктів. Чого чекати від погоди далі? Про це у нашому сюжеті. Сильні вітрини вщухають на Прикарпатті другий день. Подекуди пориви сягають 30 метрів за секунду. Через негоду знеструмлені десятки населених пунктів у 3 районах. Буревій повалив дерева, пошкодив дахи, білборди та балкони. У горах випав сніг. Найбільше на гірськолижному курорті Драгобрат – понад 20 сантиметрів. Йде погіршення погодних умов, які характеризуються снігопадами, посиленим вітром, а також обмеженою видимостю. Тому рекомендуємо для туристів та туристичних груп на деякий час відкласти свої туристичні мандрівки на Високогір'я. Деякі райони накрив мокрий сніг із куртовинами. На автошляхах дорожні служби встановлюють знаки попередження про обмежену видимість та ожеледицю. Синоптики пояснюють, усе це наслідки циклону. Прийшов північно-західного регіону активний циклон. 23-24 у нас були різкі зміни погодних умов. Понизилася температура при проходженні цього активного циклону, були сильні шквалисті пориви вітру. Вирувала негода й на Буковині. Напередодні райцентр Хотин засипало градом, а в селі Василів вітер зірвав дах із будинку культури. Дивом, ніхто не постраждав. Зараз чиновники оцінюють розмір збитків. В Ужгороді негода вирувала недовго, але встигла наробити лиха. Ось цей каштан упав на дах приватного будинку. Мешканці намагаються самотужки його залатати. Я сиділа взагалі
підвалі. І тут воно як грохнуло. Вообще, я думала, що горіх пав, бо тут весь двор отак. Всі-всі три здоровенні гілки. Повалене дерево комунальники вже прибрали. А от допомагати з подоланням наслідків, каже жінка, не квапляться. Сусіди ж нарікають. Нараз просили чиновників обрізати дерева. Писали заяву. Ми, і я писав, підписувалися з сусідами колись пару років назад. Ну, нічого. Показували це дерево. Добре, добре. Поїхали, і от доки не доживеться до трагедії, то... Та щастя, що не вбило нікого. У міській раді запевняють, спеціальні комісії вже підраховують збитки. Адже від негоди постраждали не лише жителі Ужгорода. Дерева попадали також у Берегівському, Перечинському та Іршавському районах. Пошкоджено три автомобілі. А жителі Великого Березного та Середнього вітер залишив без електропостачання. Синоптики обіцяють, що тепло скоро повернеться, хоч і ненадовго. Уже в суботу температура підніметься вище 12 градусів, майже по всій країні, а в західних регіонах – до 20. Дучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал Інтер. Черговий спалах кору. Інфекція дісталася Буковини. Там в одній зі шкіл занедужили одразу 40 учнів. При цьому більшість дітей була вакцинована. Ольга Паламарюк дізнавалася подробиці. Порожні класи і тиша в коридорах. Школа в селі Рукшин відсьогодні на карантині. 40 учнів захворіли на кір. Перший випадок зафіксували ще наприкінці вересня. Вона десь була у гостях в Путильському районі, якщо я не помиляюся. І, напевно, нас звідти привезли цю інфекцію. І тоді, вроді, так щось затихло, а зараз почало масово. Перші ознаки – це якби ГРВІ, простуда. Кашель, горло. Учні один за одним відчували слабкість та головний біль їх лихоманило. Занедужила і вчителька початкових класів. Більшість інфікованих школярів при цьому були вакциновані, розповідає шкільна медсестра. Всі не були щеплені. Десь приблизно 70% були щеплені, а 30% щеплених не було. Спочатку діти хворіли молодші, хвороба почалася з першого класу, і чим далі, тим більше вона зростала. До інфекційного відділення районної лікарні госпіталізували 10 школярів. Лікарів різного віку, решта лікуються вдома. Двоє поступило сьогодні, то вони будуть мінімум 5-7 днів, дивлячись, чи не буде ускладнень. Ті точки, які перебувають раніше, звичайно, я думаю, що вони, можливо, завтра підуть деякі на виписку. Саму школу після масового спалаху недуги вирішили закрити. Кабінети, коридори та їдальню дезінфікують. Попередньо карантин триватиме до 4 листопада. Тим часом інфекція поширилася далеко за межі Рукшина. Медики констатують, відомо вже про 17 спалахів хвороби в різних районах області. На карантин закрили школи й у райцентрі Путила. Не зупинимо ми кір закриттям шкіл, оскільки, скільки б не тривали оці вимушені канікули, заклад розпочне свою роботу, відновить свою роботу. І у випадку захворювання на кір хоча б лише однієї дитини чи дорослого з числа персоналу закладу, у випадку наявності незахищених від кору осіб, чи то після проведеної вакцинації, чи то після перенесеного захворювання, продовження і інші випадки будуть. Медики вкотре нагадують, від хвороби убезпечить лише вакцинація, тому закликають не нехтувати нею. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область. Міжнародний день боротьби жінок за мир сьогодні святкують у всьому світі. Україна на виняток. До свята у Києві провели низку заходів, зокрема і міжнародний форум. Докладніше розкаже Юлія Жешко. 38 років поспіль у цей день небайдужі та впливові жінки всього світу збираються разом. В Україні ця практика доволі нова. Жіночі об'єднання почали формуватись з початку 2000-х. Проте за масштабами жіночий рух в Україні вже не поступається країнам Європи. Коли прийшла війна на нашу землю, ніхто, ні я, ні ви, ми не знали, що робити. От що робити, щоб зупинити того страшного кровопролиття. Ми з вами за це час вивчили три важливих уроки. Це діяти, об'єднатися і будувати світ. Я абсолютно впевнена, що голос світу, голос нашої сили, буде звучати з кожним днем все сильніше і сильніше.
Один із таких заходів – Київ Глобал Саміт. Він є першою платформою для діалогу задля мирного врегулювання конфлікту на сході країни. Його організовують вже кілька років поспіль. І цей рік не став винятком. Його особливістю є участь депутатів Європарламенту. Я повністю підтримую ваші ініціативи. Сьогодні необхідно збільшити роль жінок і розуміти їх внесок у розбудову світу. Дуже важливо, щоб жінок розглядали як невід'ємний елемент цього процесу. Ось чому я сьогодні з вами. Головна мета міжнародного саміту – перейняти досвід країн-партнерів та заручитись їхньою підтримкою. У тому числі задля проведення гуманітарних місій на окупованих територіях. За незначний час національній платформі вдалося об'єднати понад 150 тисяч українок з усіх регіонів країни. Правильно сьогодні сказали, мир починається з мене, а я за мир. И чем больше женщин будет участвовать в мирном урегулировании конфликта на Донбассе, тем быстрее он закончится, и наши дети будут действительно жить в мирной и красивой Украине. Уже більш ніж 4 роки національна платформа «Жінки за мир», яку ініціювали українки, серед яких Наталія Королевська, Марина Кінах і Марина Ставнійчук, розробляє та намагається донести до політиків стратегію мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. В цьому процесі беруть участь понад 100 тисяч жінок. Усі вони сподіваються, що мирний план вдасться втілити в життя. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Залізнична лінія, що проходить від вокзалу Київ-Пасажирський до аеропорту Бориспіль, фактично готова до експлуатації. Тут курсуватимуть 4 потяги. Від вокзалу до Литовища пасажири зможуть дістатися за 35 хвилин. Сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман проїхав маршрутом і перевірив останні приготування до запуску експреса. Відкриття рейсу для загального користування заплановано найближчим часом. Саме головне, щоб українці отримали якісні послуги. І сьогодні це приклад того проєкту, який ми започаткували в лютому місяці. І тоді ми прийняли рішення, що до 1 грудня він буде, цей проєкт, реалізований. Можливо, хтось не вірив в це, але ми це зробили. І я вдячний сьогодні «Укрзалізниці», керівництву «Укрзалізниці», а і головне – робітникам, проєктантам, всім тим, хто долучився до реалізації цього проєкту абсолютно якісного і необхідного для людей. 30 станцій, сотня велосипедів і тисячі користувачів. Так райдужно розпочав роботу сервіс байк-шерингу у Києві. Велопрокат відкрився у липні, та вже за кілька місяців кияни зрозуміли, що сервіс можуть назавжди закрити. У чому причина, розкажуть мої колеги. Відламані запчастини, пошкоджені деталі та перефарбовані рами. Такими знаходять велосипеди через 3 місяці після запуску громадського прокату в Києві. За словами киян, причина вандалізму в роботі сервісу. Інтернет-програма контролює систему оплати та поїздок. Сама ж оренда двоколісних на довірі користувачів. Тож дехто викидав їх у Дніпро, а дехто спробував вкрасти просто зі станції. Мы отходим, мы просто наблюдаем картину, когда этот мужчина просто садится на велосипед и выезжает. Мой друг, конечно же, быстро среагировал, мы его догнали. Вызвали полицию, но что они могут сделать, если этот мужчина что-то там поговорил и сразу убежал? У мережі інформація про закриття сервісу через вандалізм з'явилась нещодавно. Тому любителі велопрокату почали панікувати. Мовляв, уже не уявляють без байк-шарингу свого життя. Я дуже розстроївся, тому що насправді це допомагає зекономити гроші гражданам Києва і швидко добратися, куди їм потрібно. Лично я літом використовував велопрокат приблизно 2-3 рази в тиждень, коли мені потрібно було доїхати на курси, проїхатися там по личним ділам. За час роботи велопрокату в Києві викрали 4 двоколісних, ще з десяток понівечили. Ми тимчасово прикрили станції на Троєщині, де рівень вандалізму найбільший, і шукаємо місця дислокації, де наші велосипеди будуть знаходитись в більш захищених місцях. Там торгові центри або бізнес-центри, або якісь інші місця, де є камера, де є там відеонагляд. Байкшаринг на зимовий період справді закриють, розповідають власники станції. Утім, уже навесні велопрокат знову запрацює. Щоправда, компанія-інвестор може змінитись. Ми знаємо про декілька компаній-інвесторів, які виявили бажання, але, в принципі, це покаже конкурс, тому що це абсолютно пряма та прозора процедура, і будь-хто з інвесторів, які можуть виконати саме умови конкурсу, можуть подаватися і виграти можливість працювати в місті Києві.
Результати та компанію переможця, кажуть у КМДА, планують оголосити в березні, а поки що готуються до конкурсу між інвесторами. Іванна Іліна, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Ампутовані кінцівки та втрачений зір – не завада для спортивних звершень. Це доводять українські військовослужбовці. 10 атовців сьогодні вирушили до Вашингтона на марафон морської піхоти. Як їх проведжали, бачила Лариса Зубенко. Олександр дістав поранення в селищі Золоте на Луганщині від вибуху протипіхотної міни. У чоловіка понівечена права нога, ампутована ліва, пошкоджене обличчя. Лікарі діагностували повну втрату зору. 2 роки тому ретрівер Хена замінила чоловікові очі. Сьогодні ж Олександр вирушає до Америки, щоб пробігти марафон 42 кілометри. Хвилююся більше саме перельотом, щоб все гарно склалося. А на забіг перша мета – добігти до фінішу, ну і дуже хочеться не останнім. Ось. А там, як Бог дасть, будемо старатися. Дружина військового залишилася в рідному Хмельницькому. Проведжають Олександра сестра та подружжя волонтерів. Сім'ю із промовистим прізвищем «Українець» об'єднав фронт. До волонтерства змалечку привчають навіть 6-місячну Єву. Так, це наша найменша волонтерка. Вона з нами, будучи на 6-му місяці вагітності, я з нею об'їздила. Майже всю передову разом і на пісках були. У марафоні морської піхоти беруть участь більш ніж 10 країн світу, причетних до бойових дій. До Америки летять 10 українців. Попри тяжке бойове поранення, кожен учасник повинен мати відповідну фізичну підготовку. Українці долучилися до змагань утретє. Організатори запевняють, з марафону ветерани повертаються натхненними та цілеспрямованими. В цих змаганнях немає такого розуміння, як призові місця, тому що це призначено в першу чергу для того, щоб людина добігла. Тому що багато з тих, хто біжуть, вони ще не знають, чи добіжуть вони чи ні. Тому що це поранені, це ампутовані, це контужені і так далі. Але у нас в першому марафоні в 16-му році в забігу на 10 кілометрів найкращий результат своєї категорії показав Вадим Свериденко. Цього року на 10 місць претендувало 70 військовослужбовців. Серед кращих виявився Олександр Попруженко. Він був інструктором на полігоні, коли під час навчань вибухнула граната спрямованої дії. Чоловік закрив собою 15 людей. Сам дістав тяжкі опіки. У мене з дружиною сьогодні особливий день. Я вперше після поранення одягнув форму. Для мене це просто дійсно дуже багато що вартує, бо та форма була, яка на мені, вона згоріла повністю. Там тільки клаптички були. Щоб ви розуміли, навіть берці згоріли в мене. Марафон морської піхоти триватиме один день. Потім організатори проведуть атовцям екскурсію Вашингтоном. Лариса Зубенко, Андрій Ярковий. Подробиці, телеканал Інтер. Пожити життям Фредді Меркюрі. Під таким гаслом у Лондоні відбулася прем'єра стрічки «Богемна рапсодія» про легендарного фронтмена гурту «Квін». Чи сподобався фільм глядачам та з якими труднощами зіткнулися актори, цікавилися наші журналісти. Це арена Вемблі. Саме на ній 1985 року відбувся феноменальний виступ групи «Квін», який зібрав рекордних 82 тисячі глядачів. А сьогодні на цьому ж місці зібралися глядачі та світові зірки на прем'єру фільму американського кінорежисера Брайана Сингера. Серед гостей були й першозасновники легендарної групи – барабанщик Роджер Тейлор та гітарист Брайан Мей, які вже поділилися першими враженнями. Доволі незвично дивитися на себе з боку, як і на всю групу «Квін» загалом. Уся стрічка цілковита правда. Я сподіваюся, що фільм сподобається глядачам, і вони зможуть поринути в ті часи, коли ми тільки починали свою кар'єру. Кінострічка перенесе глядача на початок 80-х років і розповість про Фредді Меркюрі, який кинув виклик стереотипам і переміг умовності для того, щоб стати найшанованішим артистом на планеті. Висвітлюються й особисті проблеми Меркюрі, зокрема, людський осуд через його орієнтацію та проблеми з уживанням наркотиків та алкоголю. Прожити життям співака погодився актор єгипетського походження Рамі Малек. Каже, у ролі вживався довго, адже головна особливість фронтмена Квін – це його непередбачення. Бачуваність як на сцені, так і в житті. Я передивився дуже багато його виступів і можу запевнити, перейняти його спонтанність було непросто. Його рухи такі непередбачувані. Мені довелося довго тренуватися, щоб хоча б трохи стати схожим на нього. Оцінив роботу Малика і гітарист групи Брайан Мей.
Гра Рамі феноменальна. Він просто народжений для цієї ролі. Я начебто знову поринув у ті часи. Сам актор залишився задоволений своєю грою та відгуками критиків. І з нетерпінням чекає світової прем'єри, яка відбудеться вже 1 листопада. Аліса Орлова, Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал «Інтер». За що Фейсбук отримав черговий штраф? Як виглядає картина, складена із тисячі інших полотен? І чому іноді пограбування – це смішно? Про це та інше у нашому огляді. Велика Британія оштрафувала соціальну мережу Facebook майже на 450 тисяч доларів США через скандал. Як повідомляється, Facebook співпрацював з компанією Cambridge Analytica і надавав конфіденційну інформацію, що призвело до витоку персональних даних користувачів без їхнього дозволу. Також відомо, якби скандал з Cambridge Analytica стався після набуття чинності нових правил ЄС, штраф був би значно вищим. Північ Греції потерпає від лісових пожеж. Через сильні пориви вітру острів Сітонія став епіцентром вогняної стихії. Зараз на місці працюють понад 60 пожежників та 4 спеціалізовані літаки, які намагаються локалізувати осередок займання. Без світла і телефонного зв'язку залишилося село Сарті. Більше ніж 500 людей змушені евакуюватися через загрозу отруєння чадним газом. У Тихому океані вирує потужний тайфун Юту. Зі швидкістю 290 км на годину він накрив північ Маріанського архіпелагу. На двох островах зруйновані пошкоджені будинки. Немає електро- і водопостачання. Шалений вітер і 10-метрові хвилі також вдарили по американському острову Гуам. Зараз стихія просувається в бік Філіппін. Біля берегів американського штату Флорида протягом тижня можна буде спостерігати дивовижне явище – міграцію скатів. Чоловікові, який живе неподалік від острова Марко, вдалося зафільмувати це видовище. На кадрах можна побачити, як тисячі скатів пливуть близько до поверхні води. Серед них можна зустріти й досить великі екземпляри. У деяких розмах крил перевищує 2 метри. Цифрове мистецтво у США на аукціоні Крістіс уперше виставили картину, створену за комп'ютерним алгоритмом. Автори просканували та опрацювали 15 тисяч класичних портретів 14-20 століть. Їхнє полотно, запевняють, не повторює жодного, лише взяло найтиповіші риси. Стартова ціна лота – 10 тисяч доларів. Тим часом критики вже дискутують, чи можна вважати цю картину витвором мистецтва та як штучний інтелект вплине на майбутнє мистецького світу. Сьогодні світ вшановує пам'ять Тайруса Вонга, американського художника китайського походження. Він став відомим завдяки оленяті Бембі, якого артист намалював спеціально для студії Walt Disney у 1942 році. Окрім цього, Тайрус став засновником вітальних листівок Hallmark, які на сьогодні є важливим атрибутом під час святкування Різдва і Нового року. У 2001 році художник став лауреатом премії «Легенди Діснея», яка присуджується за вагомий внесок в історію компанії. Помер Тайрус Вонг у 2016 році у віці 106 років. Курйозна спроба пограбування в Бельгії. Озброєні злочинці вдерлися до крамниці, але власник запропонував їм прийти пізніше, коли в касі буде більше грошей. Нападники послухалися і повернулися, але на них уже чекала поліція. Наразі грабіжників затримали, з ними працюють правоохоронці. Це усі новини на сьогодні. Підсумки тижня завтра у цій студії підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.